Того був візит на Полтавщину президента України. Ми представили цей об'єкт і, звичайно, що було рішення його до профільного міністерства молоді та спорту, щоб вивчили ситуацію і, можливо, теж звернули увагу на цей об'єкт. Після того було спільне рішення і надано субвенцію до Полтавської обласної державної адміністрації в розмірі 105 мільйонів гривень для того, щоб цьогоріч цей об'єкт був завершений.